9 організацій створили кластер, щоб відродити у Миколаєві морську галузь. Миколаїв долучився до всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Добрий день. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаївському музеї суднобудування і флоту відбулось засідання під назвою «Індустрія морського сервісу». Під час зустрічі представники суднобудівного та морського бізнесу домовились про співпрацю та підписали відповідний меморандум. Зустріч організували у рамках щорічного засідання Європейської морської спільноти. Мета – розвиток у Миколаєві морської галузі. Суднобудування, судноремонт для міста Миколаєва – це, на наш погляд, частина ДНК цього міста. І необхідність відновлення галузі, вона зумовлена, перш за все, потребами ринку і запитом самих підприємств. Під час засідання 9 організацій створили кластер морського сервісу та визначили пріоритетні напрямки спільної діяльності. Це серйозний проєкт, який має на меті розвиток міста та повинен надати нам змогу залучити у місто Миколаїв серйозні інвестиції та створити декілька сотень або тисяч робочих місць. Захід проводиться вдруге. Минулого року компанії визначили одну з головних проблем галузі у Миколаєві. Проблемою номер один, яка вже обговорювалась протягом року і про яку, я бачу, сьогодні планується продовжити обговорення і вже є практичні напрацювання, це перш за все підготовка кадрів. Підготовка виробничих кадрів. Це спільна проблема для більшості підприємств, які сьогодні працюють в галузі суднобудування. Аби подолати кадровий дефіцит, учасники кластеру відкриватимуть фахові навчальні центри. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв долучився до всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід». Учні юридичного ліцею разом з патрульними поліцейськими зробили пам'ятки для пішоходів перед перехрестями. На 5 локаціях Миколаєві за допомогою трафаретів роблять нагадування правил дорожнього руху для пішоходів. До акції долучилась учениця 11 класу юридичного ліцею Марія Терлецька. Нам запропонували взяти участь у цьому заході, показати, що дійсно важливо нагадувати правила дорожнього руху не тільки водіям, а й пішоходам. Адже якщо ми можемо побачити статистику, що в основному до відповідальності притягаються саме водії за ДТП. Але ми знаємо, що і в основному винні саме є і пішоходи. Але так як водії володіють транспортом підвищеної небезпеки, тому так і відбувається. Тому ми зараз робимо ось такі написи для того, щоб пішоходи бачили, як правильно потрібно переходити дорогу і взагалі правила дорожнього руху. Закликають переходити дорогу, не розмовляючи по телефону, знімати навушники, не переїжджати пішохідний перехід велосипедом, тримати дітей за руку. Начальник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Данила каже, обирали надписи під кожну локацію окремо. Наприклад, ми знаємо, що тут є парк «Юність», де дуже багато дітлахів. І ви можете звернути увагу, от зараз на пішохідному переході дуже багато батьків з дітлахами переходять дорогу. Але не кожен дотримується безпеки, не кожен дотримується правил дорожнього руху, допускає вихід малолітньої особи на дорогу самостійно, яка може вести себе непередбачено. Тому ми прийняли рішення таке і зробимо надписи саме на цій локації «Візьми дитину за руки». Сьогодні ми будемо працювати на 5 локаціях, але в майбутньому кожного дня ми будемо працювати. Є в нас вже місця, де, наприклад, школи, які знаходяться біля проїжджої частини і велика інтенсивність руху транспортних засобів. Ми також там будемо робити ці надписи. Так
Пішоходи повинні звертати увагу на безпеку руху. І не тільки водії машин повинні за цим слідкувати. Пішоходи часом також поводять себе на дорозі некоректно. В Миколаєві така акція відбулась вперше. Нагадування для пішоходів тепер є на проспекті Центральному, на вулиці Адміральській та на проспекті Богоявленському. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. До 75-ї річниці депортації кримських татар у Миколаївській обласній науковій бібліотеці відбулась зустріч з Меджідом Сулеймановим, кримським татарином. Під час заходу говорили про історію депортації від Катерини ІІ до сьогодення. Я зараз мешкаю в місті Херсон. Сам я кримчанин, але за постановою Кримської прокуратури вже 4 роки не в'їзний до Криму, тому що я є членом Меджлісу кримськотатарського народу та вів активну роботу по захисту прав кримських татар та інших громадян України, які мешкають в Автономній Республіці Крим. Меджіда Сулейманова до Миколаєва запросила землячка Фероза Ібрагімова. Чоловік каже, про долю кримських татар треба говорити. Я гадаю, що це дуже важливо і дуже мало робиться для того, щоб вся країна знала, хто такі кримські татари, як вони відстоювали Україну за все це прошедші роки і що зараз відбувається в Криму. На зустріч прийшли користувачі бібліотеки, студенти історичного факультету одного з миколаївських вишів та представники кримсько-татарської громади. Ми хочемо акцентувати увагу на тому, що 44-й рік не був просто так, що до цього був дуже довгий час, починаючи 17 століття, з подій 18-19 століття, коли татар просто змушували відмовлятися від своєї території, змінювати своє місце проживання, де і імперська політика російської держави зараз, знову ж, якби ми маємо бачити це в відродженні сьогоднішньої політики Кремля. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше новин о 17:10 вам розповість мій колега Олександр Гордієнко. На все добре, до зустрічі.